З нагоди Дня Святого Миколая сьогодні до нашого міста з Полтави приїхав архієпископ полтавський Кременчуцький Федір. Гостя віряни зустріли з короваєм. У Свято-Миколаївському соборі архієпископ почав божественну літургію. Чимало кременчужан зібрав у храмі святковий день. Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо його насадила правиця твоя. Кременчужани сповідалися, причащалися, а після богослужіння представники духовенства розповіли, наскільки і чому важливо вшановувати святого Миколая і брати з нього приклад. Донині звершуються чудеса святителя Миколая. І цих чудес безліч в нашому житті, в житті інших людей, багатьох людей. Він є взірець досконалої людини, яка пройшла всі життєві випробування і проблеми. Так само жив, як і ми. В суспільстві так само проходив крізь всякі людські пристрасті, боротьбу, заздрощі, так само здобував собі хліб насущний, але пройшов це життя, і його серце сьогодні прославляє Бога в постійному прославленні і оспівленні Бога. Тому ми маємо, дорогі браті і сестри, вчитися цьому. Віряни просили владики благословіння, а після того вітали один одного зі святом. Поздравляю з праздником святого Миколая. Здоров'я, благополуччя, достатку вам і всій вашій сім'ї, і всім живущим на Україні. І ми дуже довольні благослуженням, допомогою, яку церква оказує. Ми дуже раді. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.